загляну. Я тебе путевку мам купил. Мне на тебя вон трусов нема. Все, иди ей нахер занеси, блядь. Я не поеду, я тебе еще раз скажу. Я тебе давно казала, что я паспорта робить не буду, я не поеду. Мам, я все люблю, я тебя... Я знаю, что меня любишь, я все, я понимаю все, но треба питаться матери. Чи мати зможе поїхати? Мам, це сюрприз. Чи є здоров'я у матері їхати? Чи ти плачеш, мам, чи ти кричиш? Ну, аж таки робить, мене не дай Богу. Ти мене розумієш? Це сюрприз, я тебе люблю. Ну, знаєш, я не поїду, мене одіться нема нічого. Мам, що з купом придумав, це ж сюрприз. Я для мамы хочу сюрприз сделать приятный. Здорово, легальные стопы, как у меня, в хенде тоже взял? Конечно, двух разных. Вот это такие пацки мне в Краснодаре сказали, что за такие даю штуку гривен. А я купил за 30, ой, рублей. А эту штуку за 30 рублей получается. О, на носок вообще четко. Я вчера, блядь, на голую ногу так натер, блядь. Что... На хаймер? Блядь, сука. Короче, это, знаешь, что... Огнем нахуй, кров, блядь, дивы нахуй, сними, блядь. Хуярив, блядь, ёб твою мать. Короче, цей, Мелий, знаєш, що я так довго був? Бо, типу, поїхав на базар, а я ненавижу взагалі базари, ну там нічого нема, особливо не дороже. Я, короче, бішов з великом весь круг, весь базар, щоб купити негазовану воду. У нас на базарчику. Короче, негазована вода, здецьки сладка, фанта, кола, оце вся залупа вредна, короче, є. А негазованої води тільки в одному ларьку знайшов, і то тепло, і вона дорожче на 3 гривні, чим в супермаркеті. На базарі все в два рази майже дорожче, реально не знаю, що туди люди ходять. Я чисто пішов за те, що з великом просто був сам. Ну капець, я злий був, йогурту не знайшов. На всьому базарі не знайшов йогурту. Блять, ненавижу базар. Мелий, коротше, не катався за травму коліна дуже довго. Ви бачили, як він пройшов трейли. І зараз він хоче попробувати фліп. Перший день катання на дьортах зразу. На своєму новому BMX-і. Добре, що викинувся, якщо не стало крутитися. Нормально. Ну, трошки не так, мали. Це льот просто. Типа, час точно не робив, треба поробити щось м'яке. Та подожди, це все зробити. Ну, ти взагалі не так робиш, як треба. Треба, типа, більш амплітуду давати і не прижиматися до руля, а лучше воду поробити, або чи десь. Це ж нормально роблю, чи ні? Ні, це для степапа погано. Ти робиш фліп, але ти ніякий трюк не додаси до фліпа. Наприклад, там барчик, якщо будеш так робити. Два трампліни. Подожди, дай ще раз. Мели ти зру... А, не доїде, ладно. О, це добре. Знаєш, зробив цей фліп, та першим зробив трьох на другому, а з рампи не вилетів. Видно зразу, що не вмієш кататися. От кому надо було в Краснодар їх. Що це кататися? Кататися якраз то вмієш. З рампи приїхати не вмієш. Правильно висловлюйся, дядя. Да? Може навпаки? Вдумайся в свої слова. Вмію кататися, але з рамби літати не вмію. Ну, кататися на велику, трюки робити. Покажи на цей гриб, який здоровий. Шляпа одуп'єв. Шляпа. Когда не держит шляпу, шляпа. Ми приїхали на великий степап. З Мелем, з Владом, з Ілюхою. І хто там ще з нами? Хто ще з нами? Вова був, але він сібався. А, Вова, короче, він уїхав тут об'єктив. Короче, все заросло, жирік ми тут не були, останній раз я робив радіус, він був хороший. А жирік пройшов, і зараз ми пробуємо попригати. Вся стежка заросла повністю, да? Так, тут вообще, бля, як з Джуманджі виїжджати буду. О, блядь, ніхуя не видно! Мали з трави. Поїбалу нахуй. Що? Поїбалу гілки хуярить, блядь. Ну їх нахуй, блядь, бачить.
Я, там... сука, засыпал якийсь дерьмом, блядь. Сука, якийсь мужик, блядь. О! Влад, что ты так? На задник, ладно. Да, надо приехать расчистить, и сейчас поедем на дёрт, там расчищу. Те самое, типа, надо чистить. А третий, кстати, вроде нормально. Третий вообще в дребезги, в ямах весь. Ах ты, опка. Да. Два месяца, я останній раз робив два місяці назад нохендер, у мене була травма руки, порваний біцеп, я зробив нохендер і дорвав її, коротше. І після цього, зараз до сих пор вже два місяці, були дуже сильно біцепс. Я операцію не хочу робити. Все знают, что в Украине не хочу делать. Все-таки сделал, но было очень страшно. А вот, чтобы выше сделать, треба уже дергнуть и как раз всю травму. Ну, короче, сейчас попробуем. Все. Ого! Бля! Я сделал, майже чистый. А через тиждень иду в Москву. И там надо делать нохендер, бля, с 20-метровых дров. Ну, я вряд ли зможу так. Ми, коротше, граємо мінімальний байк, я загадав фреймгреб з озвучкою. Давай, Меле, Меле їде. Я тільки що зробив цей смішний трюк. Бляха! Ааа, Меле, Меле, Б! Фреймгреб! Фреймгреб, але він сказав смішно, да? Так, давай з озвучкою ще якийсь трюк загадаєш, ти нофут з озвучкою, наприклад. Прикольно з озвучкою, давай нофут з озвучкою. Або щось таке. Давай. Ну фу! Бля! Давай роби на фут за звучки. Давай, Мело! Ну фу! На фу! Кепку знять ми тому лішу. Ой, блядь, ну нахуй. Робіть назад, козирько. Ну? О, да, тако? Ну, давай. Це щас злетить. Мені, мене уші, бач, мене уші заховані. І мені якщо прикручувати, то треба якось... Бля, та нормально буде, попробуй. А, попробуй. Так. Так. Бля. Просто переверни, так. То так я... Давай. Давай. Фідрек! Це озвучка? Ну я, звісно. Я думав, вже без озвучки далі. Озвучений. Давай, Влад. Не вмієш? Та ладно. Ну ладно. З грудом такий. Сідгреб, блядь. Сідгреб! Давай, короче, мену до сюди або в ту фігуру. Ну давай. Я перший. Що, туди, куди доїхав чи ні? Ну, я сказав до цього герба, я не доїхав. Ти ж ти в запасі держав всю життя, Вілкіс. Це озвучкою, Влад? Та, звісно, з озвучкою. Давай з озвучкою. Ох, блін, Влад, не вийшов Вілкіс. Мелись загадки. Да, давай. Анфутрат, ванфут 2! Давай, так прям? Анфутрат, ванфут 2! У нас нормальний Game of Bike переріс Game of Bike з озвучкою. Після того, як я згадав один трюк з озвучкою, це дуже смішно, да, Мали? Прикольно. І ми вже доіграємо. Давайте я тепер, да? Давай. Давай, Вілкіс. Вілкіс теж з озвучкою, але на Бритській морі. А, точно, вон тут сніму мене, окей. Зробив я забав. Хотів Вілкіс. Вон тут раз, вон тут два. Такий дурий був. Влад опять загадує поцілуй колеса, надо добити, кажуть, цей трюк. Надо бути високо, знаєш? Бля! Оце сказав, ти чоловік приглушенно. Тож лояльні здушились, він куцю бриком здігнувся. Ми перевіряємо реально при кожному трюці, як важко говорити. От при Вілкісі, Влад якщо згнувся, Вілкіс був тихий. Подивись, як Мелі зробив. Колесо! Нормально? Поцілунок колеса сьогодні! На дерзоні ще вписати. Влад, скільки в тебе букв? Дві. Дві, в мене теж дві, а в тебе мали тільки що перша, да, була? Чи... А, дві? По дві букви, пацани, давайте. Мали загалом. Через руки, так, що. Бархоп? Так, бархопчик.
Якось так. Що скажеш? Давай. Хтось там, блядь, дума на. Да. Мелі, не забудь сказати кандібар. Щось як напружиться при такому трюці важко. Мелі щось попаде на п'ятий уровень коробства. Закробить, так його ж капець. Важкий трюк просто при ньому. Важко говорити, коли виконуєш його. Давай, Мелі. Блять. Не те сказав. Менул, але не раз сказати менул, а все время їхати і говорить менул. До туди. Або до цієї штуки, нема разниці, доходу біля. Я не говорив менул, во время менул, але за цього типу не вважається. Хто наступний, хлопці? Давай, Іван Футексап. Іван Футексап. Що, нормально, мали? Хай буде. Іван Футексап! Мали їсти, давай роби трюк. Зараз буде, ну будеш, що? А ти можеш їсти замість слів. Зачитаємо тобі. Давай повністю совишся і їдеш в прыжку, жуєш просто. Так, да, давай, замість слів. Отак все не пережовуй більше. Головне не вдавитися в воздусі. Я теж можу їсти. Не зжовуй тільки, бо не читається. Що ти жуєш? Жулік. Що, вдавився там? Може ще раз зробити, бо щось мене це збило. Так, нахуй, чи знову не читаєш? Що? Що, знову не читаєш, чи що? Да, поки ти не договорив слово і не доробив раді ксап. Три букви. Давайте, давайте менул опять, тільки я вже скажу менул. Ну, давай. Давай, Настя, ти знімеш? Як нафіг? Футклеп. Футклеп. Базарить, короче, на цю духу треба цей зробити, блін. Ногами хлопнуть, да, на футом, блін. Я базарю, це взагалі імпасібл. Це тема, чуваки. Йокарний бабай, оце біца гонить. Дядя. Міша аж офігел, блін. Перший раз в житті пробую. Кого зробив? Перший раз я попробував в житті футклет. Пермели, теж перший раз в житті будеш спробувати. Ні, я пробував вроді би, але зараз я тут не поняв. Давай. О, Мели. B-I-K-E Нафіг, мазефакер. Бум. Вилетів. Не розстраюйся тільки. Не вийшло? Розстраюється. Я кататися буду. Ну давай. Влад, хто згадує? Я? Менул, да? Щось цікавіше. Ну давай. Давай менул, але без говорити вже, добре? Менул. Фейки. Нема фейки. Буква, бля. Буква, не будеш пробувати? Не. Це нормальний накнак, давай щось на 90, ще чуть більше буде 90. Давай я сніму. Тристар? Тристан і Ізольда, давай. Що? Давай треба сказати Тристан і Ізольда. Мелий вилетів, але він просто робить накнак красиво. Футбольчик, мальчики. О, о. Нормально, Мелий. Давай, Тристан. Чувак, це що? Далеко стояв. Давай попробуємо завершити гру вже по боріку. Я нажав запись. Ну, фут, тобоган. Тобоган. Ну пути туп! Там в перекладі об'єкти мені трахає, типа там. Каже, трахне мене. Упай, блядь. Не зробив, ні хера. Ай, Влад, коротше, я не зробив. Давай. Там вітер щось розбушувався. Ну, Тристар. Давай. Тристар і Ізольда. Як? Тристар і Ізольда. Ти сказав Тристар, а надо Тристан. Буква! Я, блядь, даже не знав, що поставити. Ха-ха, ладно, я шучу. На, снимай. На фут табаган чи менул вибирай? Ну фут табаган, ти ж загадував менул.
мало, типа, тобоган не почти, так чуть-чуть, типа, понял? Сидел. Так, типа, легче. Давай попробуй хотя бы. А хочешь, давай на фут просто сит-грэп и все, без тобогана. Давай. Давай. Ну, де сит-грэп. Влад, бэм-бэм, вылетел. Я выиграл. Крутить педали, на сидушці сидить, а подкидує як м'ясо просто. Кака? Нормально. Майно. Пацани качають трейл. З музоном. З пакетом, водочкой. Надо глянути, як він ляже зараз. І крутить педалі. Ой, блін. Забираю лопату з цього, з подсобки. Закрив уже дверь, закрываю, типа, мужик проходит, короче, с бензокосаркой, оце, да? Знаешь. Короче, базар, о, це ти? Я кажу, да, я. О, типа, візьми, ну, відкрий двері, короче, а то там щось, міліція, щось там, короче, щось там, такий перегар, короче, мужик, типа, я кажу, а ви хто, типа, вообще, типа, охранник, чи хто, типа, да, охранник. Кажу, де тут світло на парк включається, щось там. А там, зараз я тобі покажу. Такий, куда світло, типа? Ну, поклав уже свою телегу, куда світло? Кажу, на скейт-парк. Такий, а, ну то там охранник, типа, цей, ну, типа, другий там щось каже. Ну, я він каже, включ. Я вдома не був. Короче, блядь, п'яний такий, сука, підар, вообще. Короче, я сьогодні самостоятельно взявся за цей контрклон, сам копаю. Пацани роблять той великий, а я тут маленький. Тут була наступна стежка, надо вигрибсти. Землю, щоб поступово йшов схил до трампліна. Я зараз це за сьогодні сам постараюсь зробити. Можна буде з контрклону, з контрклон 3. Аллах Акбар! Сьогодні в нас в гостях Дані Клиськовець прокачує трейли вперше в моєму котілку. Давай, Данік, давай, я знімаю, Данік, давай! Давай, стол, давай, Данік! Єс! Данік, ти чо? Ну що скажеш? Тягай. Ну ти спочатку пропригайся, давай, ну в тебе тут, уже, тут пробуй через переднє, не сце, реально, ти долітаєш вже і можеш через переднє пробуй, давай. Ох, як хлопці вилазили контрклон, ох, хлопці, молодці, ребят. Андрюха з Мелем роблять великий контрклон, а я тут сам щось шкребу, але вже щось схоже на призімку. Давай, Данік, давай. Ну що таке стало? Ну давай, не спіши, віддихни. Ох, який гарний контрклон. Рівненький став, а то був така коробка, покороблена була, так? Да? Ну. Ох, який. Андрюха тут прям все, коротше, мутить. І от виліт скоро буде отакий у нас. З виліта в призімку. Прийомник. Прийомник, так? Да? Прийом, алло, прийом. Принімай, прийомник, я лечу. Давай. Данік їде, Данік їде. Данік їде, давай, давай. О, бачить, зимається. Ну? Та що ти окаєш? Ти ж молодець. Нормально їхав. Чо ти? Молодець, долетів, але бачите його трошки як жаба. Ні, ти долетів, ти просто його... Який резонки. Ну так, да, так само, як там на перший. Рухай, типа, без тормозов, технічні, бемери, МТБшники, пуляють трейли, розвивають технічку. Типа просто для фана, тобоганчики, віпчики делають. Не надо ж мочить там трюки обязательно. Типа поднимаю левел. А Данік бачу, не віддихаю даже. О, давай. Данік, чо ти, блін, Данік? Очко так заіграв. Блін, чувак, ти так тяво вкотив, ти поїхав на ТС і ти міг пригнати. Давай, Данік. Йо, типи, що там, покопаємо сьогодні? Ну ладно, йдем, такі покопали. Ну то, йдем, я вам піски поставлю. Ох, Данік, що таке? Так само, Данік. І топи руль, так само, як і всі фігури. Як всі фігури, так само, Данік. Я взагалі його, блін, по цьому, типа. По один пригнув, бо їм другий, а потім, типу, третій такий не поняв, що я його перший раз пригнув. Як те, типу, все так само пригнув. Данік показує прогрес. Це перший раз і на трейлах, і вже майже всі фігури.
Давай, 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 давай. Еее, Даник, ты чё? Довольный? Ну. Короче, построили мы с пациком. Я тільки що вивів виліт в кінці. Ось такий гарний виліт. Даніка поставив на приземку. Данік працює, молодець Данік. Сьогодні Данік молодець, трейли качнув, покопав. Милий молодець. Класний день, покатались на бармах, покатались. Милий kills today. Blending backflip and 360. First and second dirt, dirt zone. United Kingdom is the capital of Great Britain. Ох, блядь, ох, чуть не впав. Ох. Так, короче, вот контрпончик закрученный. Закрутили руки вертуханчики. Обкатали, ще покопали вечерком, да? А зараз я поїду монтировать. Ще відос домой. Позальємо все водичкою. Ще раз сніму. Я вже все полив. А ти знаєш, що є зі школьників хуйня? Добре, добре, добре. Це є, ну, щоб кататися можна було. Добре тоді. Тільки не забудьте. Ні-ні, не забудь. Ні. Самі заповніть і колеці скажуть. Добре, добре. Боже, лопати де ось? Ми вже занесли. Дякую. Да, так, тут відчинено було, то ми вже... Так, да, вже можете закривати, ми позвали, щоб ви закрили. Все, до... Добре, так, дякую. Щасливого вам вечора, щастя, здоров'я. Да, все має привозити, скейт ці привозити. Да? Коротше, пацани зайшли похавати, мали розочарувався в еклерках. Незвичайний крем. А, простий крем, так? Да. Що зробиш, мали? Напиши, звичайно. Я приїхав, надо казати. Я приїхав, а тебе нет. Фоткаю, Данік, фоткаю. Стой. А звідки ти догадався, що відео знімаю? Ти так дивишся. Що, мали, вривайся на концерт. Не хочеш? Подивися, як там. Все, давай. А ми тільки шлем ззаду не спіздили. Ну, я її домонтировать домой, короче. Давай. А ти будеш тут? Тільки сердечко класно. Все, давайте, пати. Все, давай. Тільки ще встав. Ми вирішили їхати з Долбоню, зараз 10.12, електричка на 10.50. І ще виявилось, що треба пробити колесо. Тобто треба заклеїтися, їсти вже не буду, мабуть, і спіти на електричку. Куди ти так спішиш, мать? Давай, не забив. Так, малий який злий. Дав мені латки, коротше, доклеїться. Говорю, в мене, я кажу, шикарний насос. Постукав і нічого не накачав. Класний насос. Якраз з тих. Привіт, пацани. Бачите, я спів? А знаєш, що спів? Бо електричка опаздує завжди. Я це знав. Вона в 5 минут. Вона вже їде, якраз я приїхав. Якраз. Да? Мало, я б стрімався. Поміняти рулям. Що, нормальний руль став?
Ну лучше, вообще лучше. И одразу чувствуется, легче дергается, баня, короче. Окей, Это Артем такую сумку покупал, я не вчера. Да, да. Да, такую самую. Такую самую сумку, Артем сшив, две сумки таких. А, две сшив. Больше нема кому подать, девочка. Вот именно. Мужчина вот подал. Именно. Спасибо мужчине. А вы себя тут будете? Украина, движуха. Не, чувак, лучше тут стоять колбату людей. Вот скажите. Обертаються, мали, не хочуть дивитися на це. Паню мали, здихав. Я нічого не їв, не встиг поїсти, воду взяв. Сирок хімічний. Вели мені щось помідору принесе. І кефір з тортом. От моя їжа. Щас похаваю. Лопату в магаз. І їдемо, да? То батя дав кефір, то вона вже там загоряє. Налив з асфальту, злизала пів пачки. Вже добре, і в тіньку лежала перед цим. Добрий день. А яка у вас саме дешева лопата з палкою? Штикова. І в лопату, там скільки ти казав, відя дешево? 35 плюс 12? 47, так? Да? Давай, коротше. Я візьму... Люха ще гвоздя одного сразу, що тут, шуруп, подожди. Коротше, ми приїхали в кар'єр. І, блін, я просто 2 роки назад я тут строю сам. І це було не так круто. А зараз перший раз за років 5 я тут з банди. І просто я такий радий, це таке воодушевлення. Просто капець. І ми зразу зробили дроп. Десь за скільки минут? За 10 минут ми зробили дроп. От. Учебний дроп, пісок. Мене хочу пробувати трьох, я теж хочу, але я не знаю, може фліп попробую там, якщо втрамбую виліт. З дропа. Коротше, що там, сальтуху, пацани, давайте. Челендж, сальтуха, хто там? Бля. Все нормально? О, Паша, бля, якого хуя? Нахуй своїм свіском, тим виглядом. Я ж казав, що доски треба. Ти кажеш, добре, добре. Ми тут просто сильно, типа, в'їхали колесо всередину. Пацани знайшли фанеру. Йопти, мать. Куди ви ходили за нею, блядь? Старий кар'єр, нахуй. Майже. Давай, Ілюха, перший раз в кар'єрі, покажи, як ти. Який беймер з тебе. І що? Так само щось ідеш і сюди і дропаєш. Просто відхиляйся назад, коли з'їжджаєш, понял? Давай! Ой, блядь, ты чё нахуй? Паша! Трёха с дропа! Живы? Люха, блядь. Буде ще покруче. Профайлик, давай. Оу! Воу! Ох, блін!
Бляха! Блин! Блин! О! Все, мы пришли в карьер. Что, нормальные дропчики, Илюх? Я колись прыгал, он тут как раз. Ну, такой высоты приблизно к тебе стенка. Тільки інший обзор, тут кар'єрчик. О, диви, які там дропчики появилися. О, пісочні, диви, які ноги. Що, як тобі, Андрюх? Он такі дропи я колись пуляв. Я би зараз їх популяв. Але, блін, це багато роботи, трамбувати. Я більше швидко вийду. Така тут красота, коротше. Там точка, да? Мелой сказав. І ми нікому не будемо розказувати. Пацани, змія. Де? Яка змія? Я не знаю, якась така, як не уж, коротше, але маленька. Де вона? Пацани, не уж, змія. Во, бач? Бачиш, це уж чи ні? Така сіра. Да, це гадюка, пацани, гадюка, відповідаю. Пацани, гадюка може вкусити. Во, поповзла, поповзла. Пацани, до вас повзе гадюка. А ти знаєш, що мали тут воді ті самі гадюки, блядь? Воді ні? Да. Коротше, хаваємо. В мене сир. Зараз я замочу собі бутик, он так, все приліп. Хаваємо. Малий пішов кудись. Воду перевіряє. Да? А ти нирни. Ух, блядь. Ледяник такий, сука. Уж? Короче, от наш виліт. Ми приїхали дихати сюди, відпочивати. Завалили все. От тут дерева порубали, якісь сілюки. Все засрали, куски сала, якось обригання. Сало бухарньой де-то... воняє, блін. Чим? Бухарньой. Бухарньой воняє, короче, тут. Сало, типу, знаєш, тут бухарня таке. Мусор. Як заривали. Просто противно тут будь, знаходитись. Короче, щоб ви зрозуміли, оце бачите кусти там зліва, справа, це всюди були такі кусти. А ми розчистили, мели тут спочатку почав чистити кусти, я розкопав цей склон. Ми зробили класне місце для відпочинку, а здолбуновські типи прийшли, показали якийсь долбунов тяговий, город, да? Все просто обосрали просто і все. І ушли, і ніхто тут більш не тусується, не вони, не ми. Бо тут неприємно знаходитись, от просто все в мусорі. Коротше, ми покупались, уїжджаємо навсегда звідси, чекати нового місця. Прыгаю на ёб.
ёлка, по яйцах дало. Просто прыгаешь вниз, носочки такой, как на цыпочки. Да, чтоб не ляснуло. Давай бы руки трутся, Миша, холодно. Я уже снимаю. Блядь, руки трутся, холодно, сука. Я прыгав, не зломав. Давай, Мишаня! Да? Ото справжня італійська піца, тупо отут на вокзалі, да? Скеля, да? Це називається? Да, в скелі. Я б не догадався. Кальян. А ти йди далі? Ні, далі. Такі дві красні теми знизу. Це би ти закачував ті штани? Ні, вони просто, блядь. Ні, типа, як перевіряють, чи дівчинка, чи мальчик? Дивися на собачі пісюни. Собачка, якась собачка, мокра морда. Чи ти плачеш, да? Плачеш, нема їсти, бідненька. У мене теж нема для тебе нічого. Можеш дати кусочок? Але це м'ясом кормить м'ясо, як їсть м'ясо і типу м'ясо. Все, домой, наш вагон! Купировали, пацаны. Мело с этим дедом одно тело. Быстрее, чтобы... Бля, я нажал на... Я как высунул на це, нажал на паузу. Дай потрогай. Але там екрану немає. Це така спортивна. Ну то я нічого не побачу, бо я тут включаю. Я панораму, потім треба, щоб захват був там 10-15. І тако можна 360 градусів. А, ну я поняв, панорама, так, так. Та нікому не мішає? То ж пусти, вагон. Ти сідаєш? Пусти. То ми зараз виходимо. Не чай сіди, чи є ви, чи нема. То ж не пішло багатий поїзд. Пора обладнувати на велосипеді. Цей хлопець заплатив. Цей хлопець вже. Да, що, мальчик? Добра поїздка. Покупались? Ні. Що, сфоткали пейзаж? Я... Жить. Я там тільки як на дорозі. Ну, це дорога. Угу.